В рамках спеціального проєкту п'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні наш співрозмовник – генеральний секретар НАТО пан Андерс Фог Расмусен. Вітаємо вас, пане генеральний секретар. І на початку скажіть, чи не відчуває НАТО провини за те, що свого часу не долучили до ПДЧ Україну? Можливо б, і в такому разі і Україна була б іншою у своєму прогресові? Я вважаю, що у 2008 році на саміті у Бухаресті ми ухвалили досить важливе і сильне рішення, коли сказали, що Україна стане членом НАТО тоді, коли вона цього забажає і коли зможе виконати певні вимоги. Я думаю, що це рішення є саме по собі навіть сильнішим, ніж ПДЧ. Річ у тім, що ми маємо комісію «Україна-НАТО», і в межах цієї структури ми можемо розвивати нашу співпрацю у майбутньому. Які найпринциповіші вимоги НАТО, які необхідні для вступу до організації, лишилося виконати Україні? Щоб відповідати критеріям вступу до Альянсу, Україна має виконати певні вимоги, відповідати певним стандартам. Насамперед, це стосується Збройних сил. Треба мати сучасну армію. Також необхідна добре функціонуюча і стабільна демократія в країні. У межах комісії «Україна-НАТО» зараз ми і співпрацюємо, зокрема, і в галузі реформування сектору безпеки та оборони України. Ми будемо продовжувати вам допомагати, але Україні самій вирішувати, у який спосіб розвиватимуться відносини України і Альянсу у прийдешні роки. Чи цікавилася українська сторона думкою НАТО, коли готувала вітчизняну стратегію національної безпеки, безпеки України? Я хочу наголосити, що створення національної стратегії безпеки – це суто національна справа. Але у нас існує з Україною поточний діалог відносно питань політики та безпеки. Як позначилася зміна курсу України з інтеграції на позаблоковість на діалог і співпрацю Україна-НАТО? Ми цілковито поважаємо політику позаблоковості, рішення щодо якої ухвалила Україна. Відтак, жодного впливу на наш діалог, співпрацю та партнерство це рішення не мало. Я хочу наголосити, що двері НАТО залишаються відкритими. Але Україні самі вирішувати, як ці відносини будуть розвиватися у майбутньому. На квітень заплановане засідання міністрів закордонних справ НАТО у Берліні. І однією із ключових тем цього засідання буде тема партнерства НАТО. І тоді планується Рада Росія-НАТО, комісія Грузія-НАТО і комісія Україна-НАТО. І ось щодо проведення комісії Україна-НАТО, ви вже свого часу зазначили, що, цитую, «це демонструє наше бажання підтримувати діалог між Україною та НАТО на високому політичному рівні». Якими ви передбачаєте підсумки запланованих заходів і чи демонструє нинішнє керівництво України бажання підтримувати діалог з Альянсом на високому політичному рівні? Так, під час усіх моїх сьогоднішніх зустрічей із президентом України і Кабінетом міністрів були підтверджені готовність і бажання України продовжувати співпрацю та партнерство з НАТО у межах існуючих структур. І ми також вважаємо, що одним із практичних результатів цих засідань може бути розгляд нашої спільної подальшої роботи в контексті річної національної програми співпраці України з Альянсом. Ми також збираємося обговорити напрямки і шляхи нашої співпраці у боротьбі з такими викликами, як енергетична безпека, боротьба з кібертероризмом та боротьба з піратством. В листопаді минулого року російський президент Медведєв на спільній конференції з Віктором Януковичем заявив, що інтеграція України в НАТО руйнує простір безпеки в Європі. Можу зацитувати Дмитра Медведєва, він сказав: «Безумовно, відносини між нашими країнами залежать від того, в яких альянсах ми беремо участь. У нас завжди була проста позиція з приводу участі України в Північно-Атлантичному альянсі. Ми вважаємо, що це руйнує простір безпеки в Європі». То ваш коментар. Як ви вважаєте, чи підтримує нинішнє керівництво України побоювання керівництва Російської Федерації щодо членства України в Альянсі? Я не знаю, чи нинішній уряд України поділяє таку позицію Росії, але я вам хочу сказати, я точно її не поділяю. Навпаки, я переконаний, і, власне, у нас в Альянсі базується на тому, що кожна країна
має суверенне право обирати свою систему безпеки і визначати свою приналежність до того чи іншого альянсу. Саме з цієї причини ми з повною повагою ставимося до рішення України щодо позаблоковості. Але я хотів би наголосити, що ми дуже хотіли би бачити поліпшення відносин між НАТО та Росією також. І в листопаді минулого року на саміті ми ухвалили рішення щодо розвитку стратегічного партнерства з Російською Федерацією. Програм співпраці з Російською Федерацією зараз у НАТО більше, ніж в Україні. Що треба зробити офіційному Києву для того, щоб все ж таки підвищити і кількість, і якість цих спільних програм? Дуже важливим кроком у цьому напрямку буде наступна річна національна програма. Цей документ визначає перспективні кроки нашої подальшої співпраці. Під час моїх сьогоднішніх зустрічей із президентом, із прем'єр-міністром, із міністром закордонних справ ми обговорювали можливі шляхи та перспективи розвитку нашої співпраці з досить широкого кола галузей і питань. Я можу навести декілька суто конкретних прикладів. Ось я сказав, що ми були б раді, якби Україна вирішила питання щодо своєї участі в операції по боротьбі з піратством під проводом НАТО, яка називається «Океанський щит». Також ми обговорювали нашу співпрацю в питаннях енергетичної безпеки. Ми говорили про систему протиракетної оборони і запросили Російську Федерацію до співпраці у цій галузі. Але Україна також виявила певний інтерес щодо участі у цьому проєкті. Тож я запропонував започаткувати експертні консультації для вивчення можливих шляхів співпраці у цій галузі. І ще можу навести один приклад суто невійськового характеру. Наступного року Україна та Польща прийматимуть на своїх територіях футбольний чемпіонат Євро-2012. З точки зору безпеки це величезний виклик. НАТО має багатющий досвід в питаннях планування дій у надзвичайних ситуаціях цивільного характеру. Якщо Україна та Польща матимуть таке бажання, то НАТО могла б долучитися до цієї роботи і допомогти як у плануванні цього заходу у сенсі запобігання надзвичайним ситуаціям, так і взагалі у його підготовці. І останнє запитання. Ви згадували про систему протиракетної оборони. Чи зацікавлений Альянс у використанні українських систем попередження про ракетний напад у Севастополі і Мукачевому в односторонньому порядку чи спільно з Російською Федерацією? Україна має певні об'єкти, які можуть бути корисними для створення нової архітектури протиракетної оборони. Але ми повинні ретельніше і детальніше вивчити те, в який спосіб ця співпраця може відбуватися на практиці. Саме через цю причину я запропонував започаткувати експертні консультації для вивчення таких можливостей. Також хочу вам сказати, що ми зараз виконуємо спільну аналітичну роботу разом з Російською Федерацією, аналізуючи шляхи і напрямки співпраці у створенні системи протиракетної оборони. І ми ще не визначилися остаточно щодо того, якою має бути ця архітектура системи протиракетної оборони. Тому поки що передчасно говорити про можливу участь у створенні цієї системи з боку України. Дякуємо вам, пане генеральний секретар, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Нагадаю, що в рамках спеціального проєкту п'ятого каналу «Час інтерв'ю» нашим співрозмовником був генеральний секретар НАТО пан Андерс Фог Расмусен.